Коли одна із артисток, в мене є також приклад, Катерина Качан, сказала, що, вибачте, як можна в Угорщині на $25 прожити добу, то такий є Вантух, ансамбль Вірського, він її тут же звільнив. Якщо ти переписав або змалював картинку свого друга, це вже є маленька така корупція. І я не боюсь, що буде плагіат, і хтось може також захоче робити те, що я хочу робити. Мої вітання усім, хто разом із нами на Політека онлайн. І сьогодні мій гість, кандидат на посаду голови Національного агентства запобігання корупції Ганна Соломатіна. Пані Ганно, вітаю вас. Добрий день всім. Ну що ж, будемо говорити з вами на тему корупції. Вона була, є і, мабуть, що буде залишатися в нашій державі, на превеликий жаль, ще актуально. От я хотів би вас поцікавитись, після зміни влади в нашій державі, щось в кращий бік змінилося у боротьбі з корупцією, чи от і надалі продовжується оця бурхлива імітація боротьби з цим все ж таки негативним явищем? Ви дуже слушно сказали, що іде поки що імітація. Тому що, як всі знають, я сьогодні не тільки працюю по місту Києву, а по другим регіонам, і можу стверджувати впевнено, що ніяких змін не відбувається. А чому не відбувається? Тому що в регіонах дивляться, що в Києві відбувається, ніяких посадок, ніяких таких суттєвих змін не відбувається. І ось я вам можу привести гарний приклад. Це місто Одеса, парк Горького, де підприємці 16 років займаються підприємницькою діяльністю, побудували розважальні комплекси для дітей. І є таке товариство з обмеженою відповідальністю, яке очолює Сурен Сердарян. І він чомусь вирішив з цих підприємців здирати кошти. Яким чином? Я прямим текстом кажу – здирати кошти. Тому що сьогодні вже ведуться відповідні кримінальні справи, де цих підприємців змусили підписати договір з сім'єю колишнього прокурора Луценка з його братом Сергієм Луценка, де створилось товариство з обмеженою відповідальністю, де там смотрящий був, а жінка Сергія Луценка приходила і забирала ці кошти. Сьогодні Сурен Сердарян, в зв'язку з тим, що ці підприємці розірвали цей договір з цією сім'єю, він сказав, ні, продовжуємо працювати так, як ми і працювали. Вони сказали ні, і що зробив Сурен Сердарян? Просто відключив їм світло. Я вже була у мера Труханова на прийомі і сказала, що давайте якимось чином робити, щоб Труханов мені сказав, що в 2009 році це Гурвіц підписав договір з товариством Веста, щоб вони охороняли цей парк. І щоб... Гурвіц – це колишній мер Одеси. Да, колишні, ну, да, це колишній мер Одеси. Я кажу, так чому і не він підписав, і не сесія надала... Сесія міської ради Одеси надала Сурену Сердаряну цю змогу, щоб він міг контролювати всі процеси і в оренду цей парк на 25 років. Ви розумієте? І я кажу, що ви, місто, повинні розірвати цей договір. Як так, що сьогодні місто не отримує в бюджет кошти? І тому це є ось така корупційна складова. І таких прикладів в мене дуже багато. По Національному університету імені Вернадського, де повинні навчатись наші кримчани, діти,
замість того, щоб вони навчались, Міністерство освіти виділяє кошти, там навчаються інші, а ректор забирає ці кошти собі. Це також є в мене викривач корупції Микола Корецький. Він викрив, звернулись також до поліції, до СБУ, що людина сьогодні, яка не має права взагалі бути ректором в цьому університеті, на сьогоднішній день працює і збирає кошти з людей, які сьогодні навчаються, і Міністерство освіти також ще надає кошти на... Пані Ганно, от ви, зокрема, навели такі два показові приклади. От боротьба з корупцією. Всі про це кажуть, всі про це говорять. І тема корупції, вона достатньо часто фігурує і під час виборчих кампаній. Я думаю, що кожен із наших і президентів, і, власне кажучи, політиків, які претендували на посади у виборних органах державної влади, вони завжди казали, що буде докладати всіх максимальних зусиль задля того, щоб побороти це явище. Ну, якщо ми кажемо не про те, щоб побороти, а хоча б знизити ті масштаби, то давайте окреслимо, ну, бодай 2-3 кроки, що треба зробити для того, щоб корупція в Україні не мала таких масштабів, на який вона вже досягла зараз. Хтось каже, що треба поліпшувати соціально-економічне становище наших громадян. Хтось каже про те, що треба вводити смертну кару. Ваш рецепт який? Мій рецепт такий, перше. Ну, сьогодні не може бути таке, що прожитковий мінімум у нас 2074 гривні, мінімальна пенсія 1774 і мінімальна заробітна плата десь 4774 гривні. Це вже є, знаєте, ну, хочу сказати, це депутати-маразматики, які приймали таке. Якщо у нас прожитковий мінімум 2700, то ніяк не може пенсія бути 1700. Це вже повинна бути 2774. Якщо це мінімальна... вже ви апелюєте до нової команди, Це, на жаль, вже я вже апелюю до нової команди. Далі. У нас сьогодні... Чому, знаєте, я навіть коли вивчала досвід в інших країнах, і я перш ніж йти на посаду в НАЗК, я вивчала, як в інших країнах. Сьогодні не може лікар, який приймає пологи, отримувати і медсестра, вибачте, по 50, по 100 доларів, коли на Заході це люди отримують достойну заробітну плату, мінімум це 5-6 тисяч доларів. І вчителі, які сьогодні отримують до 200 доларів. Сьогодні мій рецепт – це 100% повисити заробітну плату лікарям, вчителям. І, безумовно, у нас сьогодні, що сьогодні страждає – це культура. У нас в культурі сьогодні немає, ми бачимо, за 28 років у нас немає жодної такої книжки, щоб ми всі її читали, як Шевченка, як Гоголя. У нас немає на сьогоднішній день в культурі людей, на яких ми могли порівнятися. Чому це відбувається? Тому що знову тут є корупція. Корупція в культурній сфері, коли театрали, керівники забирають кошти собі, і сьогодні артисти мають закон 93.55, де підписується контракт на рік чи на два. І вони отримують, коли їдуть на гастролі в іншій країні, по 25 доларів. І коли одна із артисток, в мене є також приклад, Катерина Качан, сказала, що, вибачте, як можна в Угорщині на 25 доларів прожити добу, то такий є Вантух, ансамбль Вірського, він її тут же звільнив, припинив з нею контракт. І тому я хочу сказати, що сьогодні освіта, медицина, освіта і культура, якщо буде оплачуватись не керівництву, а безпосередньо людям, які щось роблять,
Безпосередні виконавці цього, якщо їм повисити заробітну плату, зробити достойною, не будуть у цих зборів в школах, в інститутах, де ми знаємо, що вони отримують сьогодні маленьку заробітну плату і просять гроші там на ремонти школ, а потім ми бачимо, що директори школ ходять в якому одязі і в яких, як то кажуть, прикрасах і так далі. Тут, знаєте, не будемо всіх міряти під одну гребінку, тому що, звісно, є люди, які працюють і тим не менше чесно. От поясніть мені, будь ласка, от вашу особисту мотивацію, от навіщо вам потрібна ця історія з НАЗК? Чому ви туди балотуєтесь, навіщо? Ви знаєте, я хочу повернутися в НАЗК тільки тому, щоб сказати, що цей орган, якщо я повернусь, і в мене є стратегія, що за 4 роки, якщо там все зробити максимально автоматизовано, що він за 4 роки там через 4 роки він не потрібний буде. Чому, коли все буде автоматизовано, то А що плануєте автоматизувати? Залишити всі процеси там можна автоматизувати. От конкретніше, що плануєте автоматизувати? На сьогоднішній день ми бачимо, що все йде в паперових носіях, так? Навіть передача справи до НАБУ. Сьогодні ми знаємо приклади в прибалтійських країнах, де є база даних, де все в автоматизованому вигляді скидається. Тобто, у нас є суб'єкт декларування. Ось на цього суб'єкта декларування з першого дня ми автоматизовано, як ми сьогодні вже знаємо, в лікарнях є реєстраційна картка. Заводиться картка. І все це, вся інформація про людину збирається. Де він буває, куди літає, моніторингом способу життя сьогодні НАЗК не займається. От за 4 роки ми повинні це зробити. І коли держслужбовець буде приходити на посаду, він буде знати, що він як лакмусовий папірець, все про нього всім буде відомо. І тому я так думаю, що на етапі сьогоднішнього такого, знаєте, бурхливого паперової діяльності, якщо ми там все максимально автоматизуємо, то я думаю, що цього органу може і через 4 роки і не бути. Тобто, резюмуючи цю історію, ви йдете на посаду голови НАЗК, щоб там все це автоматизувати, як ви кажете, щоб ця робота не потопала в цій паперовій бюрократії, і максимально там все діджиталізували, і пішли, а потім НАЗК закрити і забути про цей орган. Все. Оця єдина мета. Оце зробити його, знаєте, якимось таким, може, невеличким департаментом при НАБУ, при поліції. Я думаю, що в такому вигляді, в якому зараз він 4 роки не працював. От зараз він повинен стартувати по новій і запрацювати в тому вигляді, що у нас сьогодні не відбувається там, не відслідковується моніторинг способу життя. У нас не автоматизована перевірка звітів по політпартіям. У нас сьогодні нема даних, не перевіряється, хто дає кошти політпартіям і що це за люди, і звідки в них статки, тому що якщо перевірити, цей підприємець має доход там 1,5 мільйона, а він допоміг партії, не буду називати партію, 20 мільйонів, звідки він це все взяв. І це все автоматизувати, тому що, знаєте, сьогодні писати, розповідати, це все... Пані Анна, ви ж прекрасно знаєте, що у нас політичні партії купуються, продаються. Безумовно. А от я дещо не розумію вашу мету, вашого балотування у зв'язку з тим, що ви озвучили, щодо діджиталізації, власне кажучи, із назвою цієї установи, куди ви претендуєте, я тут не бачу, а де ж тут запобігання корупції? Запобігання корупції, ви розумієте, якщо на сьогоднішній день в кожному органі є у нас уповноважені по запобіганню корупції.
кожному міністерстві, в кожній облдержадміністрації. І ці люди, безумовно, працюючи в тих органах, отримуючи заробітну плату, вони не займаються тим, що запобігають корупцію або складають протоколи на своїх керівників, де вони бачать, що вони там займаються корупцією. Якщо ми цих людей заберемо в НАЗК, і вони будуть, зробимо територіальні органи, і вони будуть займатися навчальним процесом, починаючи, знаєте, навіть з дитячого садочку, що якщо ти переписав або змалював картинку свого друга, це вже є маленька така корупція. Ось кожна людина повинна робити те, що вона повинна робити, а не починаючи із шкіл, із садочків. Ну, тоді тут треба, знаєте, розмежувати дефініцію, де корупція, а де плагіат, але тим не менш. От дещо так поговоримо достатньо приземлено, тому що у багатьох наших співвітчизників, українців, от складається враження, що у нас створили силу селених різноманітних інституцій, які покликані боротися із корупцією. Але от у нас є НАЗК, у нас є НАБУ, от, і виходячи із назви, люди розуміють, ага, оця установа повинна боротися з корупцією, ця повинна боротися із корупцією. Але якщо ми починаємо заглиблюватися або вивчати от певні процеси, там читати в інтернеті, то складається враження, що ці інституції, вони змагаються, конкурують, конфліктують між собою. А боротьба з корупцією, ну це вже, знаєте, справа далеко десята. І в цьому от контексті пригадується Булгакові «Собаче серце», де Шариков казав, а ми їх душили. Так вони зараз душать один одного. От поясніть, будь ласка, що зараз відбувається між цими інституціями, які начебто займаються боротьбою з корупцією? Я з вами згодна. Сьогодні у нас і НАЗК, і НАБУ, і ДБР, і САП, і всі ці органи, знаєте, всі козаки кажуть, я головніший, і один одному там в кабінетах прослушки слухають, один іншому заважають, головні справи заводять, і вся країна над цим, як то кажуть, посміхається. Насправді, як вони повинні були працювати? Вони повинні були, от, що я хочу сказати, і що я буду, так думаю, що мої намагання будуть організовані, щоб раз в квартал ці органи не потрібно, знаєте, як раніше там збирались ці зали, відеоконференція, НАЗК передала в НАБУ протоколи. Пан Ситник, на сьогоднішній день, що ваші детективи за 3 місяці зробили? Ага, зробили стільки, то вже справа передана в САП. В САП, що ви зробили? Ага, вже також зробили. І у нас антикорупційна є суд. За згодою приймає участь керівник, якщо потрібно. І ось щоб країна побачила, як ці органи запрацюють, і це транслювати по телевізору, щоб бачили люди реальні результати. Тому що сьогодні, знаєте, кажуть, ось ми там когось там заарештували. Через день ми бачимо суд під заставу випустили. Ну, і люди вважають, ага, бабки срубілі, капусту постригли, все. А сьогодні, знаєте, так от детально показати, що ж зробили. Ага, НАЗК перевірили декларацію, там 2 місяці надається. Далі передали в НАБУ, що зробили детективи. І от щоб страна побачила кінцевий продукт хоча б один раз, що повинно і як повинно відбуватись. Тому я знаєте, стратегію потрібно до 1-го числа передати. Я сьогодні і на вашому політек-каналі, як то кажуть, трошки презентую те, що я хочу робити. Я не боюсь, що буде плагіат, і хтось може також захоче робити те, що я хочу робити. Але є команда людей, які сьогодні, я не боюсь цього казати, працюють зі мною. І я думаю, що ми зайдемо на цю установу і наведемо там порядок.
А от якщо говорити про викривачів корупції, що у нас там відбувається? Ну, знаєте, у нас по викривачам корупції є такі вже і посібники, я хочу показати. Вже у нас такі маленькі успіхи викривачів корупції. На жаль, це все робить така інституція, як трудові ініціативи, громадська організація за безпосередньою участю USAID. Я хочу сказати, я вже є в цьому посібнику. Я хочу, щоб в цьому посібнику були і інші викривачі, і Вадим Качанов, і Інна Качанова по Одесі, парк Горького. Там буде суттєва сума викрита по корупції. За стільки років отримувала товариство Веста оці кошти, замість того, щоб вони йшли до бюджету. І по університету Вернадського там мільйонні кошти. Тому і по ансамблю Вірського «Вантух» вся сім'я працює і за бюджетні кошти, і як проводяться ці гастролі, 100 чоловік виїжджають, можете собі порахувати. Ансамбль 100 чоловік виїжджає в Угорщину на 7 днів, дається $25, в контракті записано 112. Угу. Різниця. І ось люди приїжджають з... Різниця в кишені. А різниця в кишені, і ось за 7 днів люди заробляють собі на квартири. І що мені дуже прикро, і над цим також ми будемо працювати, що всі театральні керівники здавали декларації, тому що сьогодні вони не здають. Ну, на превеликий жаль, дійсно, нам багато чого треба зробити на шляху боротьби з корупцією, а не на шляху її імітації. Пора вже від цієї імітування переходити до конкретних справ. Я вам дякую за нашу розмову, за наше спілкування. Анна Соломатіна, кандидат на посаду голови НАЗК, була гостею студії «Політека онлайн». Я також дякую нашим глядачам. На все добре і до побачення.